Вогню поменшало, натомість різко активізувалась розвідка бойового Києва на Луганщині. Лише за останні 2 доби зафіксовано 11 безпілотників і кілька спроб диверсантів проникнути на контрольовану українцями територію. І мова йде не лише про передові позиції наших військових, а й глибокий тил. Бойовики продовжують накопичувати і важке озброєння, і сили. Нашій знімальній групі вперше вдалося побувати на позиції, яка впритул наближена до кордону з Росією. Усього за 1,5 кілометра. Іван Гребенюк з передової. На цю мить тут межа для українців. Хоча ще 2 місяці тому саме звідси, це практично на кордоні з Росією, бойовики обстрілювали наші позиції, традиційно не жалкуючи снарядів і для мирних мешканців. Айдарівці, які звільнили тоді 2 села – Болотяне та Сизе – тут і сьогодні. Це для непрошених гостей. Це для непрошених гостей. Жодного клаптику землі, жодної можливості прорватись вже не віддадуть, хоча і не приховують, буває важко, особливо коли противник гатить з усього, що заборонене і начебто відведене. Крайня позиція – це коли навіть до туалету доводиться ходити з гранатою та зброєю. І це не жарти, такі тут реалії. Якщо говорити про затишчя, то принаймні тут про нього хлопці нічого не чули. Один з найсвіжіших доказів російської агресії – ракета так званих братів наскрізь прошила будівлю дивом без жертв. Малютка російського призвозження, управляємо ракета з крилями, така маленька розробничка. Ось це вона влетіла, вдарила в другий ряд кирпича, виламала, то все на світі, це вже пішли осколки сюди вже. Тримати оборону тут доводиться не лише з боку агресивної сусідки і бойовиків, що засіли поруч. Далеко не всі, але лишились серед місцевих і зрадники, які повідомляють координати наших позицій. Візуально всі друзі, всі улыбаються, всі здоровуються. А тим не менше, снаряди к нам попадають. Вони просто так не прилітають, їх по-любому коректують. А після Туса були міномет. Один упав прямо посеред двору. 82-й. Тут немає мрійників, радше реалісти. Перемир'я навіть таке певні швидкоплинне. Дані розвідки про накопичення ворогом сил по всій лінії фронту навряд чи в когось вселяють оптимізм. Ми зариваємося в землю, вільний час він просто проходить в тому, що несення служби і підготовка, думаю, наступних боїв. Тому що я вже не раз казав і ще раз. Стверджую, я переконаний, що перемир'я не вічне. Надовго воно не затримається і треба бути готовим до всього. Серед айдарівців чимало тих, хто на передову потрапив зовсім нещодавно під час 4-ї хвилі мобілізації. Старші допомагають порадами, до решти кажуть, звикають. Галіфе сам із Луганська бачив на власні очі, на що перетворили рідне місто і людей, а тому і пішов у добровольці. Не то, щоб тяжело, нормально, тяжело. Без дому. Прийшли ко мені додому, там якісь ребята і починають строїти свої порядки, ну це типа ненормально. Попри небезпеку і підготовку до найгіршого, тут кажуть найбільше, тримають думки про тих, кого захищають. Наша робота чекати. Дадуть команду, підемо вперед. Прийдуть гості, зустрінемо і хорошо зустрінемо. Одних зустрінемо кавою, другими кулями, як завжди. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук, Спецкор 2+2.